Ну і власне є інформація, що в Херсоні лунають вибухи, місто під артилерійським обстрілом ворога. І за попередньою інформацією є прильоти в корабельному районі. От просто зараз ми запитаємо про це у Наталії Гуменюк, начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітана першого рангу. Пані Наталя, доброго ранку. Чи відомо вам щось, що відбувається зараз в Херсоні? Слава Україні! Так, дійсно, в Херсон під обстрілами, і крім того, Херсонська і Миколаївська область знов є загроза з повітря. Тому треба переходити в укриття, і дійсно ми не коментуємо безпосередні обстріли під час бойової роботи, оскільки ворог дуже серйозно орієнтується також і по повідомленнях соціальних мереж. В цілому, по південному регіону, пані Наталю, як минула ця ніч, по столиці росіяни запускали дрони, шахеди типу камікадзе, типу шахеди. А що було, що відбувалося в південних областях? Так, ніч була неспокійна і у нас, і ворог застосовував тактику розсередження зусиль сил оборони і сил протиповітряної оборони, в тому числі запуски шахедів відбувалися як з класичного напрямку з східного узбережжя Азовського моря, так і з аеродрому в Курській області. Тому дійсно серед хвиль пусків дронів також відбувалися пуски ракет з акваторії Чорного моря. Зараз, оскільки південні регіони ще під загрозою, ми поки що не коментуємо, підбиваємо підсумки цієї атаки, але протиповітряна оборона відпрацювала потужно. Це знову ми бачимо приклад комбінованої атаки, коли і ракети, і авіабомби, коли працює і авіація по тому ж прифронтовому Херсону, і шахеди. Є якісь відмінності від попередніх комбінованих атак? Є якісь особливості, які ви відзначали під час цієї нічної? Нічної, можливо, якось нестандартно змінювали напрямок руху, можливо, летіли на дуже низькій висоті. А ворог постійно виштукує тактику, як обійти системи протиповітряної оборони і нанести максимальне ураження. Дійсно, міняли траєкторію польоту дрони і застосування їх з двох різних напрямків. Теж розсереджувала зусилля протиповітряної оборони, долучання морських ракет морського базування, морських ракетоносіїв. Це також елементи розсередження уваги протиповітряної оборони і намагання максимального ураження, тому що ракети «Калібр», нагадаю, це високоточні ракети. Вони були запущені по конкретних об'єктах, але сили протиповітряної оборони спрацювали. Пані Наталя, те, що ракетоносії і далі знаходяться в акваторії Чорного моря, так? Наскільки ми розуміємо, там нічого не змінилося, так? Що це насправді означає? Що, в принципі, ну, протягом цього дня ми можемо очікувати чергових повітряних тривог і небезпеки? Вчора ми фіксували активність безпілотної розвідки ворога, і два безпілотники оперативно-тактичного рівня були знищені над Миколаївщиною. Це говорило про те, що вони дійсно перевіряли імовірність запуску і безпечність для проходження своєї зброї. Також ми спостерігали напередодні, ще за одну добу до цього, пам'ятаємо, активність мігів була, і повітряні тривоги лунали по всій території України. Це не тільки загроза пуску кінжалів, а і збір інформації і розвідданих. І ми говорили про те, що нарощування присутності кораблів і ракетоносіїв, зокрема, в акваторії Чорного моря, і зараз вони ще знаходяться в районах пусків, це говорить про те, що може бути застосована і зброя з моря. Тому спостерігаємо активність вантажних портів, які регулярно постачають з Ірану до Росії безпілотники. І це говорить про використання мішаних атак, тому що вони максимально зосереджені на тому, щоб нанести ураження в тилові регіони під час відсутності переваги на фронті.
Пані Наталію, які дії окупантів ви відзначаєте зараз на протилежному від Херсона напрямку березі Дніпра? Чи вдається їм повертатися у раніше займані ними рубежі, окопи? Чи як вони зараз називаються, враховуючи те, що вода їх руйнувала? Ну і, напевно, вони теж зараз добряче заміновані тими ж мінами, які вода змивала. Тими ж російськими мінами. Так, на багатьох ділянках вони отримали задачу повернутися на рубежі оборони і відновити перший рубіж оборони, хоча окупанти відверто тяжіють до другого рубежу, куди їх відкинула висока вода, і вони вже там добряче прикопалися, тому що їм там більш затишно, там не так вогняно з боку контрбатарейної роботи сил оборони. І зараз вони все одно під тиском командування і загородзагонів намагаються відновити перші рубежі оборони, хоча там їм добряче прилітає від наших хлопців. Насправді, на сьогоднішній момент, в якому напрямку вони вишукують зараз можливості для максимального удару з того, що ви спостерігаєте на півдні? По суходолу, вздовж лінії фронту, для них основним напрямком зосередження залишається безпосередньо Херсонський, напрямку Антонівського мосту, істерія, створена військовими, продовжується, і вона має потужний вплив на розуміння окупантів, вони побоюються саме цього напрямку. По Береславському продовжують застосування керованих авіаційних бомб. Ми спостерігаємо також активність ворожої авіації і над Чорним морем. Ворог намагається розвідати, наскільки безпечно для його флоту, оскільки і там немає спокою. І в переддвері того, що вони мають певну риторику по зерновій угоді, цілком ймовірно, що розвідують можливість тиску і на цьому напрямку. Чи вдається їм поповнювати зараз свої запаси з того ж Криму, враховуючи, що в глибину власне тієї території, яку зараз тимчасово займають росіяни, теж може щось долітати і долітає, як це показує там приклад того, що відбувалося напередодні у Бердянську, та або ж в деяких містах на території тимчасово окупованого Кримського півострова, Севастополь та інші міста, де росіянам вбачаються якісь НЛО і активно працює їхня протиповітряна оборона. Їм дійсно неспокійно, вони в постійних маневрах намагаються переміщувати свої зосереджені зусилля, як людського ресурсу, так і озброєння техніки і боєприпасів. Але те, що ми маємо певний контроль вогневий над транспортно-логістичними маршрутами, робить цю роботу з переміщення для них дуже важкою. І це також підриває морально-психологічний дух ворога, тому що вони усвідомлюють, що затискаються в такі території, з яких далі вихід буде тільки один – чорний пакет. Пані Наталя, я хочу звернути увагу наших глядачів, які так само, як і ми з вами, бачать зараз на екрані карту повітряних тривог, що вона пролунала в Миколаївській і Херсонській областях, тож ми вкотре закликаємо вибирати для себе максимально безпечні місця, так і пам'ятати, що від цього залежить і життя, і здоров'я. І вас, відповідно, запитають, чи знаєте ви, власне, з чим це пов'язано, що там летить на Миколаївщину і Херсонщину? По-перше, наголошу, що ракетоносії в морі знаходяться на пускових рубежах, і це може бути реальною загрозою. Це перше. Друге, спостерігається активність тактичної авіації, яка може спрямовувати керовані авіабомби в напрямку як Запорізькому прифронтовому, так і Херсонському. Ну що ж, дуже дякуємо за те, що долучилися до нас у цій порі. Наталя Гоменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.